там уже надписи какие-то. Все позав'язував. І туди. Бо там сиділа лавочка, була там сиділа води і туди. І там били? Та били везде. І тут, і тут, і тоді, як вивозили прутом по ноги, давно калили прут, і через штани пропалили. Каже, це метка ваша. Нас двох тут. І обшуки в хаті були у вас? Та везде, везде ж мана. І в хаті, і в дворі, все, і в сіннику, і в сараях, везде. І на горі, і ще не кругом. І вилами штрикали кругом, і в дрова крились. Укропи, укропи, блін. Машина їде на колені, по трасі їздить. Голова мордою вниз. Тут взагалі питали, як спина били так, що до сих пор крутить плечі. Прикладами, дубинами, шлангами якимись, хто його знає. На морді мішок, глаза закриті, руки зав'язані, назад, наперед. Не дай Бог розв'яжеш. Дай. І давай тоді лупити. Казали, що розстрілювали. Все може бути. Стріляли, а що ми там сиділи тільки все время. Розділи наголо і все, і сиділи так, і голяком. Давали їсти вже 5 суток. І сяти, і срати не виводили. Освободяться, спалюють хату нахуй.